Очень много. Я хочу нагадати всім, що ми створили НАБУ, і до нього було дуже багато претензій з боку, що вони не працюють, вони витрачають кошти, у них немає ніяких посадок, у них немає достатньої кількості документів. Перше затримання, коли було Онищенка, була дуже слабка юридична підстава там для затримання його. Я хочу просто нагадати. Перше, ми всі розуміємо, що нема неприкасаємих в країні. Люба людина, яка погоджує, створює корупцію, вона буде притягнута до відповідальності. Перше. Друге питання. Якщо ви кажете сьогодні про суддів, я хочу просто вам нагадати. Питання Чауса, якого сьогодні затримали в Молдові, і передана буде до України, це теж питання до тих суддів, які сьогодні судять. Тому я хочу сказати, механізм починає працювати. І всім корупціонерам, які є в нашій країні, це досить потужний дзвін.